З весільної забави прямісінько на лікарняне ліжко. Трагічний випадок, який стався минулими вихідними, шокував увесь Львів. Більшість гостей весілля потрапили до лікарні з діагнозом харчове отруєння. Це зранку, в 4-й годині ранку. Дружина почала сигнорувати. І так само біль в животі, і проноси, і так далі. Молодята одразу після шлюбної ночі замість медової мандрівки роз'їхались. Чоловік на перший поверх інфекційної лікарні, дружина на другий. Сьогодні вона сумує і намагається згадати, чим були незадоволені гості. Ну, одні казали, що їм здалася картопля такою кисленькою, другі казали, що в них там фаршировані стегенця були ніби не свіжі. А точно сказати це я не можу. Загалом в інфекційній лікарні шпиталізували понад 60 гостей весілля, серед яких 15 дітей. Стан хворих при поступленні середньої тяжкості, з них 8 чоловік поступило в важкому стані. Тяжкість стану хворих була зумовлена таким вираженим інтоксикаційним синдромом, високою температурою та помірними такими проявами дегідратації, тобто зневоднення. За останні роки, за словами лікарів, випадки масового отруєння почастішали, зокрема у спекотні місяці. Утім, нинішня біда за масштабами перевершила усі попередні. Ну, щоб весілля в такому великій кількості потерпілих, це, мабуть, вперше. Стався трагічний випадок у їдальні технічного коледжу. За документами, харчоблок ще з початку року був закритий на ремонт. Та це не завадило керівництву коледжу здавати приміщення в оренду. Кулінарили на весіллі працівниця закладу та її 6 учениць. Як з'ясувала СЕС, зіпсував весільну забаву збудник сальмонелли. Отруїлися шанувальники курятини. Найбільш уживаними продуктами були продукти, виготовлені з курки. Це було заливне з курячого м'яса, це були курячі крученики. Це були салати, заправлені майонезом, які також компонентом входили страви з курки. Нині лікарі з'ясовують, як саме сальмонелла потрапила в продукти. Окрім цього, зал, в якому відбувалося весілля, не відповідав санітарним вимогам. Щоб у такі ситуації не потрапляти, усім, хто планує літні забави, санстанції радить ретельно вивчати інформацію про приміщення закладу та гігієнічний стан його працівників. А медики рекомендують у спекотну пору виключити з меню страви, які швидко псуються.